Автомобільна дорога Львів-Самбір-Ужгород – альтернатива міжнародній трасі Київ-Чоп. І хоч головна артерія виїзду з області за останньою траса, яка пролягає через Ужгородський, Перечинський та Великоберезнянський район, також відіграє важливе транспортне сполучення. Ми знаходимося на території Львівської області, неподалік мене Закарпатська. На сьогоднішній день головною відмінністю між двома областями є наявність дорожнього покриття. Ще донедавна тут практично не було асфальту, ремонт дороги не проводився роками. Що неабияк зменшило кількість охочих обрати саме цей шлях своєї подорожі. Однак минулого року Львівська область таки привела трасу до європейських стандартів. Ремонт дороги обійшовся більше ніж 740 мільйонів гривень. І як результат – ідеальне асфальтне покриття з відповідною дорожньою розміткою. Доїхати ж водіям до омріяної дороги Львівської області потрібно через Ужгородський перевал, однак, як можна побачити, зробити це надто важко. І хоч відрізок траси з Ужгорода до села Волосянка Великоберезнянського району ще можна назвати дорогою, як ми самі переконалися, тут нещодавно був виконаний так званий ямковий ремонт. Сам перевал знаходиться в жахливому стані. Дорога для водіїв тут і так не з легких, адже доводиться долати круті повороти вгору, а на додачу ще й бути пильними, аби не вскочити в одну із багатьох ям. Як зазначили в обласній адміністрації, дорога, про яку йде мова, має державне значення, а тому обслуговується службою автомобільних доріг та фінансується безпосередньо з Києва. Ця дорога є державною дорогою, вона є на балансі Укравтодору, і як приймається рішення в Києві, де більше фінансувати, це вже треба спитати безпосередньо їх або територіальне управління їх, яке знаходиться в Закарпатській області, служба доріг. Чому саме до перевала, чому не приймається розвиток доріг, яка йде, як називається вона, Ужгородський перевал, в сторону Львівської області, що якщо її беруть, фінансують і ремонтують, то чому не ремонтують її, як всю дорогу, як ми це робимо. У свою чергу керівник Закарпатської служби автомобільних доріг каже, траса Львівської області зроблена за кошти так званого дорожнього експерименту – від перевиконання планів митницею. Для Закарпаття, яке було долучено до цього експерименту, значно пізніше коштів через підвищення урядом планів для митниці сьогодні немає. Більше того, на ділянці траси від Ужгорода до Перечина, а також Ужгородського перевалу, ще минулого року проведено тендер, в якому перемогла турецька фірма «Онур», яка сьогодні проводить дорожні ремонти від Нижніх Воріт і до Міжгір'я. Сума робіт складає більше 300 мільйонів гривень, яких наразі немає. А тому все, що вдалося сьогодні, так це зробити поточний ремонт. Були проведені тендерні процедури, визначений переможець, а переможцем стала та сама турецька фірма «Онур», яка будувала ту дорогу, вони там мають відповідні базу і все. Але, на жаль, наші пропозиції не були враховані ні Укравтодором, ні Міністерством інфраструктури, і жодної копійки на ці дорогу не виділено. Переможець тендерних процедур «Онур» готовий до виконання цих об'єктів, на яких він виграв тендер. А це виграв тендер перевальний участок, там, де сама погана дорога, і від Ужгорода до Перечина, де теж потребує негайного капітального ремонту. Так чи інакше, однак сьогодні більшість як приїжджих, так і закарпатців обирають міжнародну трасу «Київ-Чоп». Сьогодні вона знаходиться в кращому стані.